Всім привіт, всім гарного дня. Ось такі мої. А хламони гонять. І малий вийшов на двір тоже. Ну що ж, а кози свараться, що я їх випустила. А вони мені роблять вред, що я їх випустила, так? Вони ж тих 2 дні чи 3 дні були в хліві. В заперті. Ось. Оті вредіни. Вони не гонять, як ті коні. Дивіться, які повиростали. Роді, що воно тільки місяць йому буде. Тому чорному. Вже бичок фест. І я такий бичок фест. Ну я ще маленький, я ще не можу так з ними бігати. Кому треба красення 100%-ного? Дивіться, який красунчик. Ті 2 50-ки. Так, щось таке. Ну, а я відповім вам на запитання, буду вибирати насіння з гарбузів. Вже треба вибирати, бо вже з льоху пішли. І буду відповідати на запитання. Які ті ахламони погонять трохи, бо вже ж кричали, хотіли гонити, що ж ну. То той козлик білобокий, то він на 75% нубійської крові. Дуже від гарної кози. Не? Що? Що ти теж красавчик? Ти ж теж, теж. Всі п'ю з миски, без сосок, без мам. Мама я в них, так? Красавчики мої. Ну, а я буду відповідати. Так. Так, так, так. Чекай, малий, не лізь мені на голову. Ой. О, такого зробимо. А цю, ось сюди підсунемо. О. Та й таке то. Так. Чого я кажу, що лучше манку не давати козам, а тільки лен? Манка ж дешевша, і козенята більше від неї поправляються. О, ну де я гарбуз взяв? Я вже з одного вибрала, не знаю, як казати. Сямочки. О, пояснюю. Це не я придумала, це мені мій ветлікар казав, а ви собі як хочете, я ж нікого не заставляю годувати леном козенят, а не манкою. Но. О. Но. Манка це є для козенят погано чим? Що козенята сильно жиріють, і вони тоді того росту не мають. Ось. Манка дає сильно ожиріння, а козеняті ожиріння не треба, йому треба здорову їжу. В манці стільки вітамінів нема, як в ленові. Ну ти дивися! Ну ти дивися, засранець, такий! От нема куди вскочити, тільки на ті рядки тобі, правда? Ну, то капець, а не козенята. Ото вреди, малі! Манка тої поживи не дає, що лен. Ось. Так, звідси. Пішли звідси, бігом. Дід гуніть на дворі, а не тут. О. Від манки вони сильно поправляються, і тоді вони такого росту не мають, бо вони жир відкладають, запливає середина жиром. І тієї користі манка не дасть, що дає лен. Лен, льон, як там хто знає. Ось. Так, щось таке діло. Мені більше подобається козеня, яке п'є лен. Ось, ніж те, яке їсть манку. Я зразу давала, пробувала манку, теж не знала. Ось, і кажу, що ж то таке, що вони мали би бути файні. І спитала свого ветлікаря, він каже, манку не добре козенятам малим давати. Ось. Та я любію, якщо хочете, там якісь другі крупи, як вже будуть більшечки можете варити ту вівсяну кашу, каже, більше буде толку, ніж від того, що ви манку даєте. Каже, як будете лен давати, або з геркулесової каші кисіль, чи з лену кисіль, то каже, вони будуть багато кращі, буде шерсть на них краща, буде краще блищати, ось, і вони будуть себе краще почувати, вони будуть енергійніші і кращі, ніж ті, що їдять манку. Так, щось таке діло.
Тут же вам самим собі рішати, як хочете, так годуйте, ваше діло. Якщо вам треба раз-раз зарізати, то да, можете мамку варити. Ну, а мені треба, щоб вони виросли і тоді зарізати. То п'ють молока, місяць часу п'ють саме молоко, без нічого, скільки хтять. Оті охламони мене п'ють. Вже от той великий, він же ж великий, ну п'є скільки хоче молока, я йому не бороню. Бо зараз ще часу немає, коли сир робити, так кажу, як є. Ось, а на пиття на молока вистачає того. Так, прийми носа. Що мені остається, бо кози дають досить непогано мені молока, так як зараз хоч і осінь. От, вони що, ну, роздоюються. Так, да, якби весною, то багато більше були б надої. Але ж мені вистачає. І за те буду дякувати. О. Так що ось таке то. О, я на них обіди не маю, на своїх козульків-мазульків. От. Аби Бог дав, щоб вони мені здоровенькі були. От тобі треба. М? То що вже таке робиться? Ну, не можна ради дати. Вреди малі. Не можна того гризти. Так, щось таке то. Кому подобається, годуйте манкою. Мені більше подобається або з геркулесової каші кисіль, або з лену кисіль, без зернят. Їм давати. Ну, наварилися, наварився кисіль і... Я ж сказала, не можна. І дати. До молока, і вони собі п'ють і ростуть. Їдять вже зеренце, сінце. Вони в мене шустрі. Занадто бувають часом. От то вреди малі. То мене все влаштовує. Здорові, бігають, брикають. Малята, мазунята мої. О. Так, щось таке то. П'ють молочко, а там далі буде злену кисіль, а там далі геркулесова каша або дроблене зерно буде з ячменю каша варена. Ось, і буде видно. Зараз поки ми ще п'ють молоко. А ще трохи, та й буду переводити, додавати кисіль злену. Та й хай п'ють. Хай там до Різдва ростуть, а там буде видно. Та й усе. Ось такі то справи. Не даю я своїм козенятам манки. Я не дивлюся, як дешевше. Я дивлюся, як мені буде лучше, щоби було добре. О, колись моя баба казала, дешеве м'ясо пси їдять. Ось так. Так що, якось так, а ви собі рішайте, робіть, як ви знаєте. А я роблю, як, то я вам розказую, як я роблю. А кого не влаштовує, робіть так, як вас влаштовує. Я ж ні разу не сказала, що там неправильно так чи так. Я сказала, що я роблю як. А кому подобається, робіт, кому не подобається, не робіт. І все буде прекрасно. Ось таке то. Те, що ти хочеш, от що ти лізеш на руки? Оті знайшли мішки, їм треба скакати по мішках. Більше не мають де вскочити. Та й таке то. А вам всім гарного дня, миру, спокою, затишку. І тільки хороших новин. Хай Бог дає, щоб ваші козенята росли здорові. Ось. І вас радували своїм приростом, своїми результатами. Мене мої радують, ахламончики. Такі гарні калапузи. Тільки вже знову двері відчинили, і знову мені вже по нитках скачуть. До чого ж ви вріднючі, га? Поригучі, поскакучі, га? Що ви такі вріднючі? Да.
зараз Ігор пожене пасти, а ті кричать, бо козенята пішли, а їх не пускають. Зараз Ігор пожене пасти, я за той час натру гарбузів, поставлю їм їстоньки. Ось, а там далі буде видно. О, треба два гарбузики розрубати. Гарбузики мої, пузики мої. Добре, що душу нема. О. Ну от нема де вилізти, правда? Треба тільки лізти на ті мішки вам. Що ви такі вредні, га, козенята? Всім удачі, хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Щасливенько вам. Тільки хороших новин.